Привіт, дівчатка, і ті, які зараз в такому красивому стані, як я, і ті, які вже народили, і ті, які будуть родити. Сьогодні до мене прийшла моя подруга, і я, як обіцяла, буду з нею складати речі для пологового будинку. Я передивилася купу відео, я перечитала купу статей, я слухала те, що говорили на курсах для вагітних. У мене навіть є список з пологового будинку. Проаналізувавши всю інформацію, я склала собі ось такий величезний список. Ну, я не знаю, чи воно мені, звісно, все пригодиться. Обов'язково, коли я народжу, я розповім тобі. Але поділила я все на 4 категорії. Це сумка для мене, для мами, сумка для дитинки, мімімішна сумочка на виписку. І все, що потрібно для аптечки. Ось, ну, давай починаємо з першої сумки, те, що потрібно для мене. Номер 1 в списку. Всі вагітні, ми всі підписуємо обмінну карту. З цією картою ми йдемо в пологовий будинок. Обов'язково при собі мати паспорт. Якщо ти будеш народжувати так само, як я планую з чоловіком. Паспорт чоловіка і довідка про його флюорографію. Номер 2. Косметичка. Рецепт, який навчилася ще під час відряджень, коли я працювала. Обирайте міні-формат. Це дуже зручно, допустимо. Ця сама вмивачка, яка є велика, є продається маленька. Всі засоби для власної гігієни, якими користуєтеся, беремо з собою. Я би рекомендувала, оскільки це вимагають деякі санітарочки чи акушери, покласти одноразові станочки. Пригодяться, не пригодяться, на всякий випадок, нехай будуть у вас в косметичці. Для губ взяти гігієнічну помаду або бальзамчик для губ. Просто коли інтенсивне дихання, дуже сильно пересихають губки. Термальна водичка теж мою подружку дуже сильно рятувала. Чоловік її постійно сприскував личко, воно одразу освіжає. От, і ми відновлюємо сили. Теж розповім, чи вона мені пригодилася. Так, ідемо далі. Речі для мами. Деякі речі у мене були з дому, це там піжамка, звичайно. Да? Ну і халат такий, найдешевший, який є. Ну, от на запах, звичайний. Ще одне, що дуже необхідне для мами, це 2 бюстгальтери мінімум для годування. Це має бути все абсолютно натуральне. На 3 дні до пологового я беру 2 бюстгальтери спеціальних для годування. Ну, як мінімум, це гігієнічно. Обов'язково потрібно мати з собою пару, хоча б пару тапочок. Рекомендують брати резинові для того, щоб ходити в душ. Я взяла, не купувала спеціальні, це мої з басейну. Я беру ще одні теплі. І про носочки. Носочки теж можна взяти хоча б там 2 пари. Так, для мами є одноразові рушники, туалетний папір, одноразові пеленки. Одноразових пеленок у моєму пологовому попросили принести 7 великих і 3 маленьких. Ще необхідно для мами одноразові прокладочки для грудей. Так зрозуміло, тут на ліпочках вона ліпиться до бюстгальтера. Після родові прокладочки, вони трошки більші, ніж звичайні. Можна обійтися, в принципі, і звичайними, просто дуже-дуже великими. А вони дорожчі? Вони, в принципі, більш-менш однаково коштують. Обов'язково з собою візьми на пологи. Водичку, але іменно, щоб був дозатор, коли там інтенсивне дихання і пересихає в роті, обов'язково треба водичку з дозатором, бажано взяти, можна 0,5, можна 0,75, дуже помічна річ, це вже поради подружок. Ще одна є така штучка, я не знаю, чи вона мені пригодиться, це силіконові такі накладочки на сосочок, у разі того, якщо буде дуже сильно подразнено, якщо дитинка неправильно буде прикладатися до груді, якщо будуть тріщинки, ну, ось така штучка є. Я її випробую, обов'язково тобі розповім, чи вона мені знадобилася. Що тут в мене ще є? Постіль. Далі, це ось такий набір, який пишуть в будь-якому пологовому, це чашка. Такі олені. Тарілочка і столові прибори. Ну, з чогось нам вже ж треба буде їсти. Не забудь взяти зарядку, свій смартфон. Це ми закінчили з сумкою для мами. Друга сумка – аптечка. В аптечку потрібно купити всі ліки та медичні приладдя зі списку, які вимагає пологовий будинок. Та окрім цього, я взяла. З універсального – це зажимчик для дитинки, а для самої роділлі. Кремчик для сосочків. Я не купувала спеціально великий, я взяла пробничок спробувати, ну, на всякий випадок, пригодиться чи не пригодиться. Я все розумію, що у нас зараз криза, але, ну, по-чесному, такий кульочок в середньому обходиться 1000-1500 гривень. Третя сумка, вона для дитинки. Номер 1 в списку, звісно, це підгузники. Треба, щоб тут писала одиничка, можна і нуль. Це Newborn від 2 кг до 5. Ну, можна взяти половину пачки, ну десь треба штучок 20-30. Далі, пелюшки.
плюшки потрібні ще, ну, ці з першої сумочки, де я розповідала, що там мої пелюшки. Одноразові. Одноразові. Їх теж будуть використовувати для дитинки також. Але пишуть все-таки взяти ще і байкові, і ситцеві. Мені дуже сильно повезло, це ще мої. Це мої батьки зберегли, це раритет. Обов'язково потрібні якісь дитячі вологі серветочки. Ще рекомендують рідке мило, якусь олійку, крем під пелюшки, ватні палички. Їх можна і звичайні купити, але отут, що добре. Ну, якщо ти добре подивишся, дивись. Угу. Там є ось такий запобіжник. Ще є в списку електронний термометр. Електронні термометри є різні, їхня там вартість коливається. Ми все-таки зупинилися і купили інфрачервоний, але обов'язково в будь-якому разі, чи це інфрачервоний, чи це електронний, кілька разів бажано перевірити температуру. Ще таке найсолодше – це одяг для манюсіка. Пишуть те, що треба обов'язково шапочки, ось розпашоночка, повзуночки. Всі речі треба буде обов'язково їх попрати, попресувати, ось, щоб вбити всі мікроби. Ще рекомендують взяти такі бодіки, царапочки, це для ручок. Ну, дітки, щоб себе не царапали. Таких є дві штучки і носочки. Четверта сумка мімімішна, бо тут речі на випуску. Ще ми беремо конвертик. Конвертик, вони зараз є різні. У нас отакий, який розв'язується, він робиться як ковдрочка. Можна потім використовувати його універсально. Словом, все те, що я показала і розповіла, це найоптимальніший варіант з того, поки що я прочитала, передивилася, наслухалася. Обов'язково, коли я народжу, я розповім тобі, що мені пригодилося, що не пригодилося. Все, день ще настав. Ми вже зібрали сумки і їдемо в роддом. Тримайте кулачки. Все, Єва, копни маму. Ми вже вдома, виписані, народилася наша донечка Єва, і я готова поділитися тим, що з мого списку в пологовий будинок знадобилося, що не знадобилося, і є речі, які я докуповувала, ще будучи в пологовому будинку, які я не вписала у свій список. Почнемо з сумки для мами. З неї мені знадобилися абсолютно всі речі. Коли я до пологів складала цю сумку, я обіцяла вам, що розповім, чи знадобились мені деякі речі. Візьміть з собою обов'язково воду. І обов'язково з дозатором. Якщо вам її будуть давати пити там чи чоловік, чи медсестричка, який ви дасте цю водичку, це дуже-дуже зручно. Воду я пила протягом всіх 8 годин, в яких я народжувала. Скільки тобі літрів знадобилось? Ну, десь в сумі, можливо, я десь випила навіть літр води, це точно. Коли починаються вже дуже сильні болі, до яких ми морально ніби і готуємося, але коли вони починаються, ти просто в шоці, тебе то тобі холодно, то накрий мене, то попшикай мене. Ну, одним словом, термальна водичка дуже знадобиться, не буду лякати тих, хто ще не народжував, дуже освіжає і додає сил. В принципі, якщо ви не придбаєте або забудете, звичайною водичкою бриснути кілька там крапельок в лице, цей самий ефект. І ще після пологів нічого не закінчується, починається наступна біль. Це грудне вигодовування, до якого наші груди взагалі не звикли. Є дуже великий ризик того, що дитинка з перших днів вам поранить сосок, тим, що вона неправильно прикладається, грудь не має ще достатньо молочка, є тільки молозиво. І в перші 2-3 дні обов'язково, будь ласка, придбайте собі ось такі силіконові накладки на соски. Вони виглядають ось таким чином. В моєму випадку я про них згадала аж на другий день. І це коли мені сказала медсестричка, нехай чоловік побіжить і купить. Коли вже наша Євочка зробила свою справу, і в мене вже були дуже великі тріщини. А тепер розповім, чого в мене не було у списку і що я докупила, ще будучи в пологовому будинку. Молоковідсос. Враження, що молоковідсос потрібно тільки тим, в кого гіперлактація, так? В кого там молочко прибуває, його там дитинка не випиває, вам треба стіджуватись, морожуватись. Це все фігня, вибачте за слово. Молоковідсос дуже класна річ, як масажер. Навіть коли у вас проблеми з сосочком. Завдяки тому, що воно втискається, витискається, оці пелюсточки, ну вони в кожного виробника різні, але зазвичай принцип один і той самий. Воно масажує вам грудь і висмоктує це молочко, яке застоюється.
Далі, післяродовий бандаж. Просто фантастична річ. Ну, не думайте, що ви народжуєте дитинку і ви зразу входите в форму, в якій би ви в фізичній формі не були. Все одно потрібен час, щоб м'язи поступово-поступово ставали на місце, але оця річ вам допоможе це пришвидшити. Післяпологовий бандаж. Коли ви одягаєте, його ні в якому разі не стискайте, щоб вам не було чим дихати, щоб ви так хочете повернутися в форму. Перший тиждень він просто має підтримувати м'язи животика. Потім, коли ви вже бачите, що вони поступово стоїть на місце, в мене, допустимо, на 10-й день вже реально залишилося там чуть-чуть до цієї попередньої моєї форми, і вже після 10-го дня я вже почала собі трошечки там сильніше стискати. Головне пам'ятати, що післяпологовий бандаж не можна носити протягом всього дня, достатньо всього 2-3 години. Наступна сумка-аптечка, тобто сумка з медикаментами. З неї знадобилося абсолютно все, що просили лікарі в моєму пологовому. Сумка для малюка, з неї теж знадобилося все. Єдине, дитяча косметика. Її не накуповуйте. Справа в тім, що в дитинки до місяця часу ще не налагоджена секреція тіла і через то не рекомендують рідке мило, олійку. Або взагалі виключити це до місяця часу, або зведіть до мінімуму. Не завжди є змога піти дитинку помити, коли вона сходила в туалетик. Через то гігієнічні салфетки – це єдине зі всієї косметики, що пригодилося. Оці палички з фіксатором для вушок чи для носиків – абсолютно непотрібна річ. Педіатр мені розповіла, що якщо неправильно запхати паличку в носика дитинці, якій там кілька днів чи кілька тижнів, ви можете пошкодити навіть нароком, вам навіть не здасться, що ви десь там приклалися. Можна пошкодити якийсь хрящик, потім дитинки буде якийсь не такий носик. Чи, допустимо, вушко ви запхаєте, не дай Боже. А чим тоді ти користуєшся? Берете шматочок ватки, дивіться, скручуєте такий валичок за принципом кінчики менші, серединка більша. І акуратненько, ось цим в носик і в вушко. Ще одна річ, яку я порекомендую молодим мамам, це не накуповувати багато підгузників. Спробуйте, в якій дитинці буде краще, в якому буде, чи не буде якихось там почервонінь, чи не буде якихось там алергій. Скористайтесь просто цією порадою, перевірено на собі, щоб ви не витрачали зайвих коштів і щоб похід в пологовий будинок і вихід з пологового будинку приніс вам велике задоволення і все прийшло у вас комфортно. Побачимось в наступному блозі. Привет, друзья! Понравилось видео? Ну что же, оставляйте свои комментарии, делитесь им с друзьями и подписывайтесь на наш канал, чтобы первым быть в курсе всех полезных и интересных новостей.